захисники «Динамо» встигають відвести загрозу. Передача вперед, тепер уже «Динамівці» в атаці. Назар Волошин, Волошин 1-0, 24-та хвилина, Назар Волошин. Саме від нього ми очікували ось таких дій, саме від нього очікували реалізації, саме від нього очікували якогось профіту для «Динамо Київ Ю-15». Назар Волошин відкриває рахунок у матчі, тут уже у нас 0-0.